Реабілітація військових на Львівщині відкриють унікальний центр фізичного і психічного відновлення учасників війни. За його створення взявся львів'янин, боєць Донбасу Юрій Досяк. Тут працюватиме сироварня, невеличка м'ясна мануфактура, пасіка і кілька теплиць для вирощування інгредієнтів до спецій та соусів. На скляних дахах відреставрованих будівель стоятимуть сонячні батареї. Трудотерапія, як вважає армієць, стане джерелом доходу та прекрасним фундаментом для фізичного і психічного відновлення учасників війни. Звичайний центр чоловік організовує на території свого родинного обійстя у селі Гребінь.